Поліція затримала чоловіка, який відкрив стрілянину по людях. Це трапилося біля одного з розважальних закладів на вулиці Академіка Заболотного. Між нетверезим 51-річним одеситом і іншими відвідувачами закладу виник конфлікт, під час якого чоловік почав стріляти з травматичного пістолета та поранив трьох осіб. Наразі їхньому життю нічого не загрожує, а от стрілку – позбавлення волі строком від 3 до 7 років. Між особами, які здійснювали відпочинок в вказаному розважальному закладі, виник конфлікт, під час якого один з чоловіків здійснив кілька пострілів у своїх опонентів. Також на вихідних стріляли в іншому спальному районі міста. На вулиці Ільфа і Петрова відбулася сутичка між активістами організації «Потон» та приватною охоронною фірмою. Перші зафіксували факт вільного продажу медикаменту в аптеці, який має відпускатися тільки за рецептом, та викликали поліцію. Охоронці ж, прибувши на місце, стали на бік фармацевтичного закладу і вирішили розв'язати конфлікт силою. Вони почали стріляти в повітря, потім завдали тілесних ушкоджень кільком активістам, зламали камеру і порізали колеса на одному з автомобілів громадської організації. От, пожалуйста. Кого? Кого? А хто стріляє? Алло, тут стрільба. Тут стрільба, тут наших убивають. Тут людей убивають. Забери его. Їх 10 чоловік, вони з оружием, бронежилетами в балаклаву. От, пожалуйста. В чоловіка вистрілили тільки що кілька разів, були балончиками. Поліцію теж задувають балончиками, стріляють, вони мовчать, нічого не роблять. Там Льоху порізали. Лицо. Ні, я не оставлю тут машину.